У Заводському районі міста підбили підсумки 2019 року. Голова райадміністрації звітував перед мешканцями району, визначивши головні плани та здобутки. Андрій Баєв зазначив, поточний рік видався непростим, але попри все є чим пишатись. Приступили к реконструкции сквера 30-летия освобождения от немецко-фашистских захватчиков. Это центральный сквер района. Вот. Мы продвинулись хорошо в реконструкции зоны отдыха по улице Шмидта. Мы, наверное, впервые за всю историю современного там, заводского района приступили к капитальному ремонту пешеходных частей. У райадміністрації зазначають, усі починання 2019-го наступного року завершать. Разом з тим планують розпочати реалізацію ще кількох масштабних проєктів. У нас є плани в наступному році продовжити реконструкцію сквера центрального. У нас є плани закінчити реконструкцію зони відпочинку по вулиці Шмидта. У нас є плани реконструювати невеликий сквер на Билкіна, це Запорожжя ліве, і багато, скажімо так, всяких різних невеликих речей, які дозволяють зробити життя жителів Заводського району більш комфортною.